А можна зробити перепродаж, якщо ви ще не завершили ремонт, не завершили проект? Ну, скажу так, майже половина об'єктів, навіть трошки більше об'єктів, у нас так і продаються. Вони не доходять до реклами. Узнають менеджери, і у кожного менеджера є там 7-8 гарячих клієнтів, Мгм. гарячих, які там під оренду шукають. І менеджер каже: а ось тут буде, його ще нема. Буде Мгм. отак, але буде там через 1,5 місяці. Ну і Стільки, чик, задаток дали, все. І ми вже доробляємо, і люди не бачать цей об'єкт взагалі.